Староста Квасилова Віта Кисільова розповідає, що 10 червня Рівненська міська рада ухвалила рішення про готовність прийняти на баланс і обслуговування об'єкти, котельні, теплопункти і мережі. А 24 червня Рівненська районна рада вирішила передати комунальне підприємство «Рівнерайкомуненергія» місту. Проте цього не відбулося і досі, адже підприємство має борги. Тобто Рівненська міська рада бере на себе зобов'язання злиття комунального підприємства з іншими комунальними підприємствами, бере на себе зобов'язання боргів, які боргує підприємство, скажімо, перед газопостачальною організацією більше 5 мільйонів, населення боргує даному підприємству 3 мільйони. Звідки взялося ці 3 мільйони? Директор «Рівнерайкомуненергії» Антон Заглинський розповідає, що квасилівчани заборгували їм 3 мільйони гривень. Саме ж підприємство повинне сплатити НАК «Нафтогазу» за спожитий природний газ – близько 5 мільйонів. Різниця у 2 мільйони виникла через те, що підприємство не встигає коригувати тариф за ростом ціни газу. І починаючи з 2017 року, депутати районної ради не затверджували економічно обґрунтований тариф. Вони приймали його занижений, які мали би з відповідних бюджетів погашати. На даний момент ця заборгованість не погашена. Зимою був прийнятий між державою і містами міста Рівно відповідний меморандум про непідвищення цін на тепло. І держава зобов'язалася продумати механізм, як відшкодування підприємствам між ціною газу, ту, яка була забита в тарифі підприємств, і реальною ціною, та, яка була на ринку. Заступник голови Рівненської районної ради Олег Карпяк зазначає, що процедуру передачі «Рівнерайкомуненергії» почали обговорювати одразу після закінчення опалювального сезону. Адже районна рада не має ресурсів допомагати підприємству. А щодо боргів, то вони є майже у всіх теплогенеруючих організацій України, каже Олег Карпяк. І додає, у цього підприємства ситуація далеко не найгірша. Я думаю, що місто спочатку не розібралося в цьому, не прочитало закон про децентралізацію, так, 1009, про який цей, що... А ми якраз якби виконуємо букву закону, тому що нас законодавець поклав, що до 1 липня ми мали передати всі об'єкти, які знаходяться в нашій власності, в громади. Відповідно, ми це рішення прийняли і все передали. Далі вже за громадами рішення про прийняття. Ось на тому моменті відбувся якби штопор і певні непорозуміння. Нарешті вони згладилися. Днями чиновники все ж дійшли згоди. Місто таки прийме «Рівнерайкомуненергію» у свою власність. Уже завтра на позачерговій сесії Рівнеради депутати повинні розглянути це питання і ухвалити відповідне рішення. Якщо ж між депутатами та органами влади спільного консенсусу не виникне, то опалювальний сезон у Квасилові може не початися. Тетяна Закордонець, Антон Пухов, Богдан Корбяк, Олег Степанюк, телеканал ITV.